У Євпаторії триває Кубок України з плавання на короткій воді. На змаганнях комплектують команду, що візьме участь у грудневому чемпіонаті Європи, знов-таки у 25-метрових басейнах. Один з ветеранів українського тренерського цеху Олександр Улітько перед стартами у Євпаторії висловив кілька незручних для сучасних плавців думок. Його точка зору до вашої уваги. Олександр Улітько мав найбільше представництво в олімпійській команді плавців на іграх у Лондоні. Чотири його підопічних змагалися там. Повернулися, як і вся команда, без медалей. Так триває вже другу олімпіаду. Норматив на коротку Європу занизький, вважає Улітько. Я так думаю, що дуже багато виконати ці нормативи і буде многочисленна українська команда на чемпіонаті Європи по короткій. Ну що це дає, непонятно. Олександр Улітько – яскравий представник радянської тренерської школи. Має досвід і водночас сповідує сучасні методики тренувань. Сьогодні він критично оцінює здобутки на короткій воді, навіть медалі Дарини Зєвіної. Я їй желаю, звісно, ці результати перенести на длинну воду. От тоді буде, так, да, тоді ми будемо всі аплодувати. Вот. А так це вже, як говориться, неінтересно. Коли молодий спортсмен росте і виходить на рівень там чемпіона Європи по короткій воді і так далі. Да, це інтересно. Но коли вже опитний спортсмен, він должен виходити на олімпійські дистанції, в олімпійських басейнах. Вот. Вот это будет, да, польза для українського плавання. Хай там як, але саме Дарина Зєвіна сьогодні уособлює успіх в українському плаванні і регулярно перемагає. Ну, рядом з Зєвіною поки нікого нет. Солнцева є, да, но с ней непонятная ситуация, понимаете? Я считаю, что Солнцева исключительно перспективная спортсменка, которая где-то будет претендовать где-то в призы на Олимпийских играх, если у нее все получится, если, как говорится, она пойдет по восходящей, когда никакого не получится торможения, вот именно в организационном плане. Я так не вникал в это дело, но там что-то проблемы с тренером, так, его как-то от нее отодвигает, что-то там, ну вообще непонятно, что творится с этой Солнцевой. Вот. Они так доиграются, что она может за границу уехать и все, поменять гражданство. Еще 3 года или сколько до Олимпийских игр, а за 2 года можно менять. И все, и на этом все закончится. Что у нас много Солнцевых? Наконец она появляется где-то один раз в 5 лет. Там. Вот Зєвіна, все время Зєвіна. Где рядом с Зєвіною люди? Где они? На думку Олександра Улітька, в Україні сьогодні бракує тренерів. Тобто вони є, але підхід до справи змінився. І готувати чемпіонів нема кому. Ті, які раніше, допустим, працювали ще при совєтській системі, так? Мощній такій системі. Вот. Вони як-то зайняті своїми проблемами, там, фінансами, матеріальними. Хтось уїжджає за границю, вот. Хтось приїжджає. Вони не зайняті цим кропотливым таким изнуряющим трудом, а только такой труд мощный, так, может дать результат. Руслан Свирин, Михайло Кльохта, телеканал Київ.